це дозволяє трохи їм знизити температуру, тому що і покрівлі будинків, і підлога в вольєрах, воно все нагрівається, а так після миття водою воно стає дещо комфортніше. Якщо тварина починає ховатися десь в кутку від цього струменю, то обов'язково потрібно поливання припиняти. А якщо це тварині подобається, то можна продовжувати до нескінченності.